Коротко, яка місія сьогодні була ваша тут? Наша місія була представити діяльність фонду, а також наші проекти, які були зреалізовані і які реалізуються на підтримку українських мігрантів в Польщі і їхньої інтеграції в польському середовищі. А як реагують українські мігранти на вашу допомогу? Чи взагалі звертаються по допомогу? Взагалі доволі позитивно, тому що дуже часто вони керують різні питання, пов'язані з легалізацією їхнього перебування у Польщі, працевлаштування. І їм був потрібен консультаційний центр такий. Все ж таки, ми не є впевні консультаційним центром, ми реалізовуємо інші проекти, але принаймні ми можемо теж скеровувати людей в потрібні організації, де їм можуть надати фахову юридичну консультацію по їхнім питанням. Ви створили місячник «Наш вибір». Він користується популярністю? Так, він користується популярністю. З кожним роком наклад газети у нас зростає, так само, як кількість сторінок. І ми очікуємо і надіємося, що буде така тенденція і далі. Ви говорили, що ви готові прийняти до себе студентів, які готові писати. У вас є вже працевлаштування українські студенти? У нас є, так, є. Так, у нас є люди, які до нас дописують і які мають умову у нас уже так, і працюють з нами на засадах як журналісти.